Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні четвер, 28 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння виявили вночі патрульні поліцейські у Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, дорожньо-транспортних пригод в обласному центрі та на обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка, не було. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 67 викликів. Інспектор каже, містяни скаржилися на галас уночі, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 72 випадки. Троє дітей народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це два хлопчики та дівчинка. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 3 кілограми 150 грамів. Артефакти 9-8 століття до нашої ери та 18-19 нашої ери знайшли археологи Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника в прибережній зоні Дністра. Як каже науковий співробітник музею Ігор Старенький, археологічна розвідка здійснюється в місцях, де впала вода Дністровського водосховища. Зі слів Ігоря Старенького, дослідники дослідили два багатошарових поселення, які відносяться до Трипільської, Чернолізької, Черняхівської та Давньоруської культур. Дослідники знайшли чорнолощений черпак пізнього етапу чорнолізької культури 9-8 століття до нашої ери, в обробці якого простежуються впливи Фракії та колекції розписного трипільського посуду і фрагмент зоомоформої скульптури «Ріг бика». Сьогодні наші кореспонденти планують навідатися на розкопки в Кам'янець-Подільському районі, і в наших вечірніх випусках ми дізнаємося подробиці про ці артефакти. Скрипалька з Хмельницького, заслужена артистка України, Майя Онищук презентує сьогодні спільну програму разом з козаками Поділля. Участь у концерті беруть дитяча студія і ансамбль, і оркестр. У нас буде програма балет і скрипка. Тобто ми поєднали дві енергії – танцю і запальну феєрію скрипки. Тому буде різнобарвлення танців України, різних регіонів, не тільки Поділля. І так само будуть мелодії не тільки українські, а й румунські, молдавські, угорські, тому що у нас на Україні теж живуть ці національності. Концерт відбудеться сьогодні в обласній філармонії о 18.30. 100 мільйонів гривень витратили цього року на будівництво Палацу спорту в Хмельницькому. Про це каже директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чорнієвич. В цьому році ми освоїли державну субвенцію 54 мільйони, також було надано нам ще державну субвенцію 27 мільйонів, яка фактично вже майже вся надійшла в цьому році, залишилась тільки за грудень частину, яка має надійти найближчими днями. Також ми освоюємо кошти з міського бюджету, які були виділені для будівництва. На даний час з державного бюджету має бути в цьому році 81 мільйон, а з міського бюджету десь близько 20 мільйонів. Що зроблено за ці кошти та коли планують завершити будівництво Палацу спорту в Хмельницькому, дізнавалася моя колега Леся Боровець. Подробиці вона розповість у наступних випусках новин. На цьому я передаю слово колегам з ранкової програми, а ми з вами зустрінемося рівно о 8 годині.